Мистецьке серце Ужгорода – обласний художній музей імені Йосипа Бокшая, вкотре збирає разом шанувальників прекрасного. Цього разу в експозиційних залах творчий доробок презентував ужгородський художник Володимир Павлишин. Мистецтво – як певне застереження від екологічної катастрофи, винуватцем якої, звісно, є людство. Наскрізна лінія, що проходить у творчості Володимира Павлишина. У мене багато є робіт присвячено темі життя без нас, тобто без людства на цій землі. Тобто що буде з людством, якщо людина почне так використовувати земельні ресурси, як ми на сьогодні це вживаємо, ми просто використовуємо землю. Далі, тобто ми не очікуємо, що нас може в майбутньому які бути негоди. На виставці художник представив експресивні роботи, які, за його словами, випромінюють надію на краще та світло, яке присутнє у душі кожного з нас. Це сучасні твори і погляд на те, що нас оточує навколишній світ. Це такий світлий промінь. Я думаю, що це у кожної людини має бути такий стан душі, віра в надію, віра в майбутнє, віра в Бога. Тому що якщо цього не буде, цієї основи, фундаменту, то й не буде життя на землі. Багато залежить від експресії. Все це проходить експресивним, таким стан душі, то, що я відчуваю. Не так давно Володимир Павлишин святкував 60-річчя. Ювілей – привід поділитися творчими напрацюваннями із багатьма людьми. Відтак, на офіційне відкриття завітала інтелігенція та чи не вся культурно-мистецька еліта краю. Прийшов за враженнями, за порцію свіжого такого креативу. І цікаво, мені здається, автор трошки змінився. Експресивніші роботи стали, вражає мене його колористичні пошуки. І те, що мені таке враження, що він переживає кожну роботу, це власне ці експресії якраз це притаманно. Так що з тим вітаю автора, дуже приємне, гарне враження. Я дуже задоволена його роботами через те, що вони, по-перше, вони дишать оптимізмом, це саме головне. І навіть якийсь напрямок в технології новий появився. А це дуже важливо через те, що бачиш, що художник не зациклився на одному місці. Поруч із автором виставки, звісно, і найрідніші люди. Дружина Володимира Павлишина – Наталія. Відома у нашому краї художниця, мистецтво якої спокійне та виважене. В той же момент роботи її чоловіка експресивні та яскраві. Ну, ми точно доповнюємо один одного, бо ми зовсім різні. Ми абсолютно різні, і це різні світи. Ми зовсім не похожі. Я не маю впливу на нього. А він не має впливу на мене. Але сьогодні будемо про нього говорити. Я хочу сказати, що він дійсно істинний художник, тому що ніякі попадання під вплив, ніякі подражання, ніяка кон'юнктура чи на замовлення, він робить тільки те, що йде від нього із глибини душі, десь дуже зглибоко. Творча родина – це цікава річ, дуже занадто вона така. Пояснити, я думаю, що це неможливо, тому що кожен людина-творець, він має свій світ, і у кожного свій світ. Ну, але ми якось знаходимо ті точки. Колеги по пензлю збігаються думками. Володимир Павлишин перебуває у постійному творчому неспокої. Його мистецтво – наче сенсор сучасності, реагує на зовнішні подразники. Він не має значення, 60 тобі років чи 20, якщо ти не художник, то і 70, і 80. Ну, Володя молодець, не останавливається. Їздить, він буває і в Вені, і воочию бачить проблеми сучасного мистецтва. І ставить перед собою великі задачі і проблеми, і він їх вирішує. Це велика радість для мене, як для його сверстника і колеги. Ну, з Володимиром ми пройшли і Ужок, і Міжгірщину всю. Це дуже цікавий, експресивний художник. В нього завжди нові варіації в роботах. Ніколи не знає, що від нього можна очікувати. Відвідувачі, що завітали на виставку, ознайомилися із мистецьким доробком Володимира Павлишина, який він створив упродовж останніх 3 років. Виставка дуже симпатична, тут експресія буйних фарб. Видно, що художник не соромиться, а й проявляє свій стиль дуже активно. В загальному виставка справляє хороше враження і дійсно заставляє над чимось замислитись, більше вглибитись в тематику. Теж під враженням, дуже яскраво, дуже експресивно. І оце буйство фарб, воно відчувається, ну, в характері, в першу чергу, людини і потім вже в картинах.
відчувається настрій картини, кожний по-різному і кожен, ну, такий цікавий по-своєму. От зараз я бачу зовсім нові роботи. Вони інші по кольору, да? То в нього був такий улюблений колір зелений, зелений, жовтий такий. А зараз такі роботи потемніли. Ну, кожен бачить те, що хоче бачити, правда? Мені подобається, тим більше, коли так дивишся, вдивляєшся і знаходиш там якісь своє, да. Дуже цікаве, да. Дуже колоритні. Триватиме виставка Володимира Павлишина до кінця лютого.